Драматичним за змістом виявився фінальний матч чемпіонату України з баскетболу серед команд юнаків 2003 року народження. У боротьбі за головний трофей сьогодні зійшлися дійсно найсильніші з Дюшор-5 з Дніпропетровська і з Дюшор імені Літвака з Одеси. Не вагаючись, підопічні Володимира Жука на паркеті Київського палацу спорту взялися до справи, створивши на старті відрив у 9 очок. Далі дніпропетровцям вдалося мати подвійну перевагу, як то у другій чверті. Але капітан одеситів Євген Кричевський, найрезультативніший гравець зустрічі 26 очок, заводив свою команду, і Одеса прокинулася. У заключній чверті перевага розтанула, а за 4 хвилини до завершення матчу підопічні Владислава Янакі вели у рахунку плюс 4. Але камбеку не вийшло. 68-67. Дніпропетровськ – чемпіон. Одесити – другі. У матчі за бронзу найсильніша київська команда. Хижаки поступилися Хіміку і залишилися за межею призерів. Чому? Треба умови такі, як у них. У Хіміка інші умови, вони по-другому тренуються. У них по-другому трохи працює федерація, обласна федерація. У нас багато команд, кожен сам по собі. Каждый что-то, какие-то свои цели преследует. Вот. И поэтому мы, скажем так, имеем на сегодняшний день то, что имеем.